Вивчення правил дорожнього руху в інтерактивній та ігровій формах. А діляться знаннями з малечею старші колеги. Члени загону ЮІР – світлофор. Командир загону Вероніка розповідає, постійно доводиться працювати з малечею, але це приносить задоволення. Хочеться, щоб у школі вчили, як поводитись безпечно, і не 1-2 уроки на рік, що проводяться активістами, а лаконічно і систематично. Щоб у свідомості людей це було не утопією, а реальністю. У школі працюють над вивченням правил дорожнього руху регулярно. Члени загону ЮІР постійно проводять лекції та різноманітні просвітницькі акції. У 2019 році школярі брали участь у всеукраїнському змаганні шкіл #марафон «Speak Up Traffic Challenge». Це змагання на знання правил безпеки на дорозі національного масштабу серед шкільних команд. 276 команд України брали участь в конкурсі. Ми отримали призове друге місце. Це була велика нагорода, але ця нагорода була достойна, тому що ми працювали 4 місяці плідно. Ми проводили різноманітні заходи серед батьків, ми проводили лекторії, ми проводили диспути, ми проводили батьківські збори, ми проводили масу таких заходів з дітьми різних категорій. Команда була теж така незвичайна, тому що в складі команди були батьки, вчителі і діти різних вікових категорій. У школі хоч і не вивчають ПДР як предмет, але постійно звертаються до теми безпеки на дорозі. У школі загін інспекторів працює майже 20 років. Роботи чимало, здебільшого юні інспектори проводять роз'яснювальну роботу серед населення, працюють спільно з патрульною поліцією. Тим не менш, не проти і додаткової дисципліни. Цей урок допоможе розширювати знання учнів про дорожню розмітку та пішохідний перехід. Також урок навчить практично та завжди правильно переходити дорогу та дотримуватись правил дорожнього руху. У поліції говорять, вивчення правил дорожнього руху для школярів необхідне. І це потрібно робити систематично, щоб малеча була обізнаною на дорозі. Це повинен бути повноцінний предмет. Я думаю, що якби це була годинка на тиждень, цього було вдосталь для того, щоб повторити, оновити правила дорожнього руху. І зовсім непоганою подією була б, якби ввели навіть такі екзамени по правилам дорожнього руху. Тому що предмет насправді він не важкий, він не потребує якихось арифметичних розрахунків. Але виникають питання, якщо предмет з'явиться у шкільній програмі, то як краще підійти до вивчення, щоб зробити це вірно та раціонально? Які години брати для цього предмету? Якщо це буде внесено у типові плани навчальні, у інваріантну складову, то ми зобов'язані будемо це робити. Якщо ми повинні брати з варіативної складової годину чи півгодини, як доцільно, це все треба технологічно проробити, продумати, щоб не перевантажувати і дітей. Безумовно, правила дорожнього руху, безумовно, жодний адміністратор жодної школи не скаже, що цього не треба робити, але як саме. Ну а поки в міністерстві ще гадають, юні інспектори руху в комунальному закладі «Полтавська ЗОШ» перших-третіх ступенів номер 19 продовжують свою роботу. Безпека руху – це життя! Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».